Всім вітання з берлінського метро. Сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку фан-зонами Берліну, які тут організовані доволі красиво. Цей ескалатор мені дуже сподобався і нагадав такий же ескалатор, як на станції метро Пушкінська в Харкові. Я дуже сумую за Харковом. Ми приїхали до Берліну, хотіли прогулятися до Бранденбургських воріт, але виявилося, що походу до них нема, тому що це все фан-зони на сьогоднішній день. Тому сьогодні пропоную вам прогулятися фан-зонами, подивитися, як німці організували ці місця. Доволі цікаво, є на що подивитися. Запрошую вас на прогулянку. В день зйомки грали збірні Нідерландів та Туреччини. Тому ви можете побачити доволі велику купу людей в помаранчевих футболках. А також, якщо будете уважними, то також побачите багато людей в червоних футболках. Тут ми ще не знали, що нема взагалі проходу до Бранденбургських воріт. Ми їх обійшли з однієї і з іншої сторони. І вже після цього зрозуміли, що ну ніяк до них не потрапити. Тут повністю все загороджено, стоїть багато поліції. І ось тільки таким чином здалека можна побачити Бранденбургські ворота на сьогодні. Але обов'язково ми вам покажемо цю красу зблизька наступного разу. А сьогодні про фан-зони, магазинчики і все таке інше. Тут дійсно гарно, бачите, великі телевізори, великі зони організовані. Звичайно, є люди, які ще фотографують, знімають. Окрім нас було дуже багато таких людей. Тому мені в цей день було не так ніякого знімати, як іноді буває в інших моїх поїздках. Ну що ж, давайте заглянемо у сувенірну лавку і я вас трішечки по можливості ознайомлюсь з цінами. Звичайно, по всій лавці я не ходила, бо було дуже складно. Дуже багато різних шаликів було, жіночих і чоловічих, а також німецьких шаликів також було дуже багато. Ціни ви можете побачити, як я приближаю, або буду прописувати для вас спеціально на екрані, яка ціна за кожний шалик. Тут я побачила різні номінітні чашки, мені таке подобається. Я обов'язково не могла пройти мимо. З надписами, звичайно, все Берлін, але ціна за кожну чашку просто вражаюча – 13,50. Це, чесно вам скажу, не доволі небюджетна чашечка. А така взагалі чашка красива дуже. Вона також коштує 13,50. Ну, за цю, мені здається, я б змогла віддати, але не на часі зараз це, звичайно. Ось такі маленькі бокальчики були, по 5 євро можна було купити, різні пивні кружки, зонтики, звичайно, бо погода в Німеччині дуже мінлива. А тепер давайте ми поближче перейдемо до фан-зони, я буду намагатись вам показати, що ж тут є. Звичайно, це не спрямо, а з боку я вам показую величезний телевізор, багато місця, як на самому газоні, так і є стільці, і можна присісти, відпочити. Одразу хочу звернути увагу знову, що дуже багато поліції, і я так розумію, це з метою безпеки людей, бо людей все ж таки дуже багато, і якщо я не помиляюся, то в цей день уже коли ми поїхали, була якась між собою незрозуміла сутичка між фанатами однієї футбольної команди та іншої. Тому, думаю, це обов'язково. І ми вирішили просто пройтись навколо, прогулятись, подивитися. Пропоную вам трішки окунутися в цю атмосферу. Yeah.
你看我们专门来到这儿，结果进不去啊。下午2点才让进去，我们下午3点过来。我都多。是吗？喂，来谁？来谁？来谁？来谁？谁？Гуляємо, ми не попадемо, ось черга, глянь, попадемо. Це парк, можемо в парк піти, туди я сторону. Я взагалі в парк пішов. Зараз підемо в парк. Черга невелика. Черга невелика. Але... Черга невелика? Ну, утік з Фадей. Немає квітків на сьогоднішній день, до рестаргу немає. А, сьогодні білетів немає, до рестаргу. Тому що сьогодні дуже багато на кругу. Не дуже. Ну, так, один день прийти купити, а потім. Походу в парк не попасть, тут будуть в парк іти. До цього по футболу. Але ж уже стільки часу цей футбол іде. А сьогодні, наскільки я розумів, грає це. Та я ж знав, що тут фан-зона. От перегородили, смотри. Ну так, все зона. Лес загородили. Все загорожено, щоб не лазили, видно, не де.
Як ми зрозуміли, тут також зона футбольних фанатів, але ну, на даний час їх не було, бо ще гри не було. Це було вдень. Ввечері я, мабуть, сюди й не наважилась прийти, коли купа футбольних фанатів. Але вони тут дійсно сидять, дивляться футбол. І бажаючі можуть також насолоджуватись неймовірними краєвидами Берліну. Тут дуже гарно, дуже красиво. Мені дуже сподобався цей вид з цієї висоти. Звичайно, тут будівництво ще ведеться, але це додає якоїсь автентичності і довершеності цьому місту. Прогулянка в нас вийшла дуже чудовою, насиченою. Ми залишились задоволені з сином. І маю надію, що вам також було приємно подивитися це наше відео. Ми всім дякуємо за перегляд, за підтримку, а також за ваші щирі та чудові коментарі. Вони нас надихають рухатись далі, жити, творити, бо все ж таки жити в чужій країні доволі складно. Я обов'язково колись зберусь з думками і все-все вам розповім, як це було, як ми проходили цей шлях, але поки що немає сил. Ну що ж, будемо завершувати нашу прогулянку. Знову ми дійшли до Рейхстагу, і ми обов'язково в нього сходимо і візьмемо вас з собою. Але сьогодні там фан-зона. Тут дуже красиво, неймовірно. До вокзалу берлінського подати рукою. Люди гуляють, але Ігор вирішив, що він не хоче йти пішки і хоче проїхатись одну станцію метро. Тому ми знову спускаємося у метро, а вам бажаємо гарного настрою і дякуємо за перегляд. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково саме зараз це варто зробити. До наступних зустрічей!